На Білопільському шосе у Сумах машина збила перехожого. За словами водія, чоловік раптово вискочив на дорогу і машина зачепила його боковим дзеркалом. Потерпілому одразу ж викликали швидку. Ми отримали виклик близько 16-ї години про те, що водій ЗАЗДО зробив наїзд на пішохода. Все, що ми по даній ситуації, потерпілого було доставлено до лікарні.